Мій законопроект фокусується на тому, який ревіжн, тобто який перегляд існуючих політик Верховної Ради треба зробити, здійснити. Я запропонувала план дій на 5 років, його виклала з цілями, завданнями і стейкхолдерами, які повинні бути долучені до цього процесу. Ну, не тільки Марія Мезенцева знає, чим буде займатися у парламенті. Обрала свою сферу і майбутній депутат від «Слуги народу» Ірина Верещук. Каже, буде опікуватися соціальним захистом військовослужбовців. Давайте послухаємо. Я обрала для себе сферу національної безпеки і оборони. І зараз ми розробляємо законопроекти, які покращать життя військовослужбовців в соціальному плані. Ми розробляємо проект, який стосуватиметься виділення житла військовослужбовцям, таких як податкові пільги, такі як пільгові кредити, надання або монетизація такого житла. Отже, на сьогодні ми саме над цим працюємо. Антикорупційною діяльністю у парламенті займатиметься кандидат від «Слуги народу» Галина Янченко. Про це вона заявила в нашому ефірі, а також зазначила, докладе максимум зусиль, аби зробити нову Верховну Раду ефективнішою та більш дисциплінованішою. Давайте її послухаємо. Будемо формувати антикорупційну політику, завершувати розробку законопроєктів, які спрямовані на покращення ситуації в цій галузі і на наведення порядку в парламенті. Це і відповідальність за кнопкодавство, і відповідальність за депутатські прогули, і зміни до регламенту для того, щоб його вдосконалити, і, звичайно, питання депутатської недоторканності. Отже, панове, і Ірина Верещук, і пані Мезенцева, і пані Янченко досить відомі були до того, як стали депутатами, і як діячі, і як політичні діячі. На вашу думку, як ви оцінюєте перспективу їх роботи в обраними ними комітетами? Можна я в контексті зразу скажу, колеги, передати слово. Діло в тому, що я останній місяць був на підконтрольній частині Донбасу і побачив багато проблем, які існують в этом регионе. В контексте того, что я сейчас услышал, в контексте всех проблематик комитетов и так далее, мне кажется, у нас должен быть создан, возможно, специальный какой-то подкомитет или комитет по вопросам Донбасса, реинтеграции Донбасса, возможно, какой-то специальный орган. Я бы очень не хотел, чтобы у нас нынешняя власть делала... А вот у нас же есть целое министерство. Целое министерство, так красиво звучит, да. Министерство это очень условное министерство, да, и люди, которые там работают, к ним лично у меня, как гражданина, много вопросов было всегда. Оно декоративного характера, это министерство. Вот они назвали три комитета. Антикоррупционная деятельность, АТО, национальная безопасность, еще один какой-то я не расслышал. Понимаете? Антикоррупционный. Евроинтеграция. Кстати, евроинтеграция интересный комитет, потому что еще есть комитет по международным делам, которые хотели соединиться с интеграцией, но, судя по всему, не соединяют. Главное, чтобы интегрировались. Да, главное, чтобы интегрировалось. Переформатовываться. Возможно. Вот это интересный момент будет. Смотрите, кроме «Слуги народа», о которой я говорю, есть еще другие фракции, которые избраны, другие депутаты, самовыдвиженцы и так далее, и тому подобное. Вот когда мы говорим о Донбассе, сейчас нужен отдельный орган. Я вот четверых депутатов знаю «Слуги народа», Руслан Горбенко, Кузнецов, Воронов, Максим Каченко, которые хотят заниматься развитием Донбасса. Вот таких групп должно быть очень много. Кто-то международка, кто-то это. Но только лишь в связи и оппозиции, и власти может быть результат. Понимаете, это многие сейчас во власти не понимают. Я не хочу, чтобы были ошибки Порошенко при нынешней власти. То есть когда они зашли, большинство в 2014 году, и на 5 лет понаштамповали столько законов по всем вопросам, которые теперь нам разгребать надо всем. Надеюсь, что нынешняя власть не совершит ошибки. И вот все, кого мы сейчас видели, Верещук, я Верещук знаю, но она мне казалась экспертом-международником. Да. Да. Хотя она мэр, бывший мэр города Раба-Руська Львовской области. И теперь она будет заниматься вопросами... Забезпечения житла для військовослужбовців. Как бы, нема точек перетину, так? Пан Андрій, скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу? Чи вдасться їм все-таки в своїх комітетах?